Жінки-лідерки думок, лідери змін. З такою назвою в бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся форум для жінок з інвалідністю Миколаївщини. Його організувала спільно з Департаментом соціального захисту обласна організація «Союз осіб з інвалідністю», що налічує 27 районних організацій. Жінки з інвалідністю також можуть бути лідерками. Лідерками думок, лідерками змін, як називається наш форум. Загалом захід передбачає зустріч провідних активних жінок міста та області, дівчат, саме з жінками з інвалідністю. Активістки, громадські діячки будуть розповідати про не про проблеми і не про соціальні якісь питання, а про те, як важко бути жінкою. Жінкою-лідером, жінкою-директоркою, жінкою-вихователем, але разом з тим мати стержень і разом з тим бути ніжною, тендітною вдома. 10 жінок, викладачки, депутатки, письменниці, голови громадських організацій тощо ділилися досвідом з гостями форуму, розповідали про життєві перемоги та підтримку з боку найрідніших. Вже 2 роки вона у мене займається шумовими інструментами і вже займає призові місця, і я пишаюся нею, і я радію, коли вона мною пишається. І заради цього мені потрібно йти вперед, не здаватися, бо я відчуваю від неї підтримку, і я повинна бути для неї цим прикладом. Серед присутніх Валентина Кривоносова. Вона інвалід з дитинства. Але це не завадило їй створити родину, отримати освіту та працювати на суспільство. Вже 2 роки Валентина Кривоносова – голова громадської організації Союзу інвалідів у Вознесенську. Каже, активно співпрацює з місцевою владою у питаннях доступності для маломобільних груп населення. Наша міська влада працює разом з нами, і вони роблять доступність. Ось в школі, в гімназії у нас – гімназія Вознесенська, якщо там робили доступність для дітей-інвалідів, я ходила, це консультувала їх, все зробили. Там зробили туалетні кімнати для інвалідів дітей і пандуси поробили. Зараз у нас ремонт проходить в 8-й школі, роблять, також туди запрошують, і також ми будемо йти дивитися. Зараз будуть встановлювати туалетні кімнати, будемо йти дивитися, пандуси, все ми перевіряємо. У нас теж в лікарні робиться теж ремонт. Ольга Виноградова – радниця Миколаївського міського голови з вирішення питань людей з інвалідністю та працівниця фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Вікторія». У нас в місті зараз працює програма по обладнанню пандусів в багатоквартирних будинках, де живуть люди з інвалідністю. Зокрема, відкидний пандус в під'їзді на 1-му поверсі, що встановлюється Департаментом житлово-комунального господарства за бюджетні кошти. Та найбільша наша проблема з приватними підприємцями, які неохоче встановлюють пандуси. Але ми над цим працюємо і намагаємось пояснити, що ми такі ж споживачі, і будь-яка послуга має бути доступною всім. Захід передбачав допомогти жінкам з інвалідністю усвідомити свою значимість, індивідуальність в суспільстві та спонукати до активної громадської позиції. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.